Виконком міськради затвердив проведення пошукових робіт у місцях масового захоронення жертв політичних репресій. Мова йде про ділянку в районі 6-го кілометра у Відіопольської дороги. Раніше сюди хотіли виселити три гаражні кооперативи, які знаходилися в прилеглій до Одеського аеропорту зоні. Однак історики повідомили жахливі подробиці, що тут можуть бути поховані до 20 тисяч жертв НКВС, тому переселення автомобілістів призупинили. Тепер департамент міського господарства обере виконавця робіт, який буде займатися пошуковими роботами. Нагадаю, близько 2 місяців тому археологи повідомили, що невідомі шукали кістки загиблих екскаваторами. Історики вказують, що, ймовірно, це були комунальники. У справу втрутилась поліція, а профільна держкомісія настійливо порекомендувала мерії утриматися від будь-яких земельних чи будівельних робіт на цій земельній ділянці. А ось іншу знакову з точки зору політики пам'яті території будуть проводити до ладу. Принаймні, таке рішення ухвалив міський виконком. Мова йде про локацію на Люздорській дорозі біля пам'ятного знаку, де під час окупації Одеси у жовтні 1941 року фашистами були спалені до 25 тисяч жителів Одеси. Ця територія нещодавно отримала статус скверу меморіалу проти забуття.